стрічка з'явилась, стріж, якого крильце зламане. Тепер нам ми вимушені його годувати. Ну це ж не дуже просто. Чи зростеться його крильце чи ні, ми не знаємо. Як ти його годуєш, покажи. Там усе складно. Отак от ми йому даємо. Ні, йому треба ротика відкривати. Відкриваємо ротик і туди йому всяких мух, які ловимо, чи паучків якихось. А крильце не працює. У них... Оце не працює. Оце? Так, оце. У них тут дзьобік. Ні, тут він накопичується. А, вола. Тут накопичується, а потім перетравлюється, іде далі. Що нам з тобою робити, птичка? Сказали, що є фахівці тільки у Дніпрі, які можуть їм допомогти, лікувати. Ну, а це дорого коштує туди поїхати, він? Лікування. Він ще молодий. Птичка активна. Вже починає привикати до рук. Ой, що з ним робити? У нас без нього вистачає. Так. Йому вже не хочеться, в коробці сидить, йому приходиться ходити з ним, прогулювати. Як можна, якщо, кажуть, забінтувати крильце і покласти, та він не виживе. Просто лежать. Тобто всяких парад багато дуже. Навіть крильце в нього вже не зростеться. От на руках спокійно сидить. А якщо це буде одного його бросить, починає гребстись в коробці і не хоче самому. Йому потрібно якесь спілкування. Хто може взяти його на лікування? Да, птичка. Дуже розумно. Вони ж коли в природі, вони просто відкривають собі, як кити, і ловлять мошки і все інше. Не посиди. Тут же котиків багато. Ми тебе не можемо відпускати. Ну все цікаво. Починає вивчати все.
Просто сидів на дорозі, так? Угу. Він дуже загинув. Якби в нього було крильце, то він вже порхнув і вилетів.